В Сєвєродонецьку поговоримо з Олександром Стрюком, керівником міської військової цивільної адміністрації. Вітаю вас, слава Україні! Слава Україні, доброго ранку! Запеклі бої тривають у Сєвєродонецьку. Хоча росіяни більше тижня тому звітували, що вони вже захопили місто, але яка ситуація зараз? Яка частина міста залишається контрольованою нами? Ну, якщо казати про житлові квартали, то так, росіяни більшу частину житлових кварталів тримають під своїм контролем. Якщо ж казати про все місто, то все ж таки десь більше третини міста контролюється нашими збройними силами, інша частина росіянами. Це саме промзона, квартали понад промзоною і частина міста вздовж Сіверського Донця. Щоб наш глядач зрозумів, під яким натиском тримають оборону наші військові, розкажіть, що це? Це вуличні бої, це артобстріли, авіаудари? Ну, наші хлопці тримають оборону фактично цілодобово, знаходячись у вуличних боях. При цьому їх розстрілюють із артилерії, із мінометів і крупнокаліберної артилерії. Це періодичні авіанальоти. Досить складно, тому що сипеться зброя їм на голову майже цілодобово. Але при цьому ворог вже тривалий час саме от зупинився і на цих 30%. Чи можна говорити про те, що вони просто зав'язли в наступі, що він в них не виходить? Ну, мабуть, не можна, тому що ворог кидає все нову живу силу на наступ, на те, щоб штурмувати місто, намагається відтісняти наших вояків з позиції оборони. Лише такими неймовірними зусиллями наших збройних сил вдається тримати лінію оборони і не допустити просування, відход від позиції. Сергій Гайдай говорить про нову повзучу тактику росіян без строків. Разом із тим, Вашингтон-Пост пише, що місто захоплять найближчими днями. Чи можете ви будувати прогнози, чи протримається місто? Ну, знаєте, мої сподівання на те, що місто все ж таки протримається і отримаємо змогу, отримаємо перевагу у зброї і зможемо звільнити місто, не залишаючи його. Всі сподівання саме на це. І знову ж таки, я знаю, що якби ця ділянка не у вашому відомстві, а Лисичанськ-Бахмут. Але все ж таки, мабуть, ви знаєте. І тим більше, що з Лисичанська, наскільки мені відомо, проводять тиху евакуацію. От наскільки там зараз гостра ситуація? Небезпечна для людей? Місто Лисичанськ почали обстрілювати так само, як і місто Сєвєродонецьк. Якщо у нас почались такі масовані обстріли десь з середини квітня, то в місті Лисичанськ тиждень-півтора тому досить небезпечно у місті. Перельоти відбуваються по житловим будинкам, по якимось об'єктам інфраструктури, по шляхам сполучення. Потрібно робити все тихо і з огляду на безпеку, та ж сама евакуація має проходити таким чином, щоб про неї менше хто знав. Можу підтвердити, тому що нещодавно повернулася сама з операторами, водієм з Лисичанську і, власне, своїми очима бачила авіаудар. На щастя, він потрапив у поле. От у «Нью-Йорк Таймс» порахували, що війська РФ застосовують проти нас понад 200 видів забороненої у світі зброї. Чи використовують вони це по Сєвєродонецьку, по Лисичанську? Чи фіксуєте це? Ну, наскільки мені відомо, по Сєвєродонецьку використовувались касетні бомби, це було постійно. Про види зброї, які застосовувались по нашому Сєвєродонецькому Азоту, так що там все палає і горить, краще пояснять військові, але я так розумію, ніхто ні перед чим не зупинявся. Люди лишаються у Лисичанську, навіть дітей бачили. Ви розмовляєте з цими людьми? Ви пропонуєте їм? І які їх аргументи не виїжджати?
Ну, ви знаєте, Лисичанськ – це все ж таки не територія військової цивільної адміністрації міста Сєвєродонецьк. Тому я не спілкуюся. Можу тільки сказати, що спілкуючись зі своїми колегами, ситуація аналогічна, як і в Сєвєродонецькому. У місті залишаються люди за таких обставин або сімейних, що не можуть там залишити когось із близьких родичів, або вважають, що це їх дім і їм нема чого і кого боятись, вони тут все перечекають. Або ще якісь дивні такі підстави, там не можуть залишити свої речі, або ще щось. Але залишаються ті люди, яких вже в чомусь убедити майже неможливо. Британська розвідка заявила, що РФ готує примусову депортацію місцевого населення з Сєвєродонецька на тимчасово окуповані території. Що вам про це відомо? Чи є можливість протистояти цьому? Протистояти, на жаль, на поточний час цьому ми не можемо, оскільки та територія міста, яка контрольована росіянами, вони там свої порядки насаджують. Якщо вони будуть евакуацію, відомо про декілька фактів, коли людей виселили з будинків, з цілого кварталу, оскільки необхідно було там зайняти позиції російським військовим. Людей просто вивезли на контрольовану Росією територію. В місто розкидуються листівки, начебто створеним гуманітарним коридором для виходу з Азоту по проспекту Хіміків, там в сторону іншого боку міста. Але це все якась примара така. Людей фактично, якщо це пропонований гуманітарний коридор, то це більше схоже на примусову депортацію. Я дякую вам, що ви приєдналися, знайшли можливість приєднатися до нашого ефіру. Бережіть себе і передавайте нашим військовим велику шану і вдячність. Це був Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації.